На Суспільному тема дня. Вітаю! Сьогодні поговоримо про архітектурні пам'ятки Хмельниччини, про те, в якому стані вони перебувають та хто має опікуватися їх станом. Що робити, коли архітектурна пам'ятка потребує ремонту? Саме така ситуація стала у селі Адамівка Віньковецького району. Місцеві жителі мали намір відремонтувати дах місцевої церкви, але роботи припинені. Що пішло не так? У сюжеті нашої колеги Лесі Провець. Дивимося. Свято-Покровська церква у селі Адамівка Віньковецького району датується 18 століттям та набула пам'ятко-охоронного статусу у 1963 році. З приводу потреби у проведенні ремонтно-реставраційних робіт ніхто офіційно до влади не звертався. Священник Свято-Покровського храму отець Андрій розповів, церква потребувала ремонтних робіт давно. Каже, під час прибирання півтора роки тому виявили тріщину в стіні, а по стінах під час дощу текла вода. Я від імені громади звернувся до тих чиновників, які в Хмельницькому відділі культури запросив їх негласно приїхати сюди, подивитися, яка в нас є проблема. Вони мені відмовили, сказали те, що в них зараз це не заплановано. І буквально півтора року від їхньої сторони ніхто не приїхав до нас і не побачив нашу проблему. Рішення проблеми руйнації церкви селяни вбачили у негайному ремонті, тож почали збирати кошти та шукати спонсорів. Найняли працівників, які зняли купол, прогнили балки і здерли штукатурку, яка сипалася, розповідає прихожанка церкви, жителька Адамівки Ольга Миколаївна. Люди приїхали, хочуть нам допомогти, і вони сказали, що якщо би ми не замінили його ще з півроку, воно би все нам впало на голову. Ми тут бачимо, що у нас біда, і ми його починаємо робити своїми коштами, своїми силами. Ми ж не знали, що треба робити готувати документацію. Це треба більше 100 тисяч. Ви скажіть, будь ласка, де наше село, яке є 600 дворів, має взяти 100 тисяч? Ми не маємо таких грошей, ми можемо тільки зробити ремонт, і то ми маємо гроші тільки на один купол. За роки існування церкви допомоги ні від кого не чекали і не отримували, каже жителька Адамівки Галина Костюк. Все робили власноруч та за власні кошти, які збирали по селу. Хто нам що допомагає? Зовсім. Ми церква, відокремлена від держави. Чого до нас хтось має лізти? Якщо лізуть, то хай поможуть грішми. А вони так лізуть, щоб нас ще ці гроші забрати, що ми їх не маємо. Ніхто нам не допомагав ніколи, нічим церкві цієї, щоб це щось хтось допоміг, що це вона пам'ятка архітектури. А чого нас обвинувачують? Сказали оці з Хмельницького, що закриють, доки не зроблять документацію. Як закрити ці ремонтні роботи, як воно все відкрити? Жодних звернень від прихожан церкви не отримували, а про стан храму дізналися сьогодні з вуст священника. Каже начальник відділу культури Віньковецької райдержадміністрації Олена Слишинська. Додає, роботи мають проводити фахівці. Припиненням робіт, можливо, ми дійсно залучимо експертів, ну не ми, а вже громада, яка буде діяти і залучить експертів, які чітко вкажуть, чи можна, чи не можна, чи варте, чи не варте уваги те все, що ще залишилося, бо воно фактично зруйноване. Діру від купола очільниця відділу культури рекомендувала тимчасово накрити целофаном. Ми працюємо для вас наживо. Тема дня транслюється у мережі Facebook на нашій офіційній сторінці. Ви також можете зателефонувати за номером, який побачите на екрані, поставити свої запитання або долучитися до обговорення теми. З нами у студії експерт Сергій Шпаковський, заступник директора з питань охорони культурної спадщини Хмельницького обласного науково-методичного центру культури і мистецтва, член Міжнародної організації захисту пам'яток і визначних місць ІКОМОС. Вітаю вас, пане Сергію. Доброго вечора. Пане Сергію, розкажіть більш докладно, що там сталося? Тих людей ми почули, тепер розкажіть ви. Ну, по суті, люди стали заручниками ситуації, яка у нас в країні далеко не єдина. На таких пам'ятках архітектури національного значення, сакральних спорудах. По суті, в цю п'ятницю, минулу 13 вересня, ми виїхали, тому що був дзвінок звідтіля, що проводяться ремонтно-реставраційні роботи без будь-яких погоджувальних документів і без проекту
на ремонтно-реставраційні роботи. Відповідно, поспілкувалися з священниками, поспілкувалися з людьми. Ну, спочатку, коли ти бачиш храм зовні, воно не так болюче, як здається. Але коли заходиш всередину і бачиш, що оббита, ну, церква, нагадаю, вона 1773 року, і у 1963 році ще отримала пам'яткоохоронний статус як пам'ятки архітектури містобудування національного значення. Але всередині те вражає, тому що там оббита, ну, по суті, аж до кам'яної кладки, і робилося це непрофесійно, і порізані були дубові балки і ті всі крокви, які стояли, ну, можливо, ще з того часу, 200-літньої давності. Тому, звісно ж, ми відреагували на це. В тому числі визвали наряд поліції, який зупинив ці роботи. І, ну, пояснили священнику і людям всю процедуру проведення таких робіт на такій пам'ятці, яка є унікальною. Вона це зразок будівництва ще храмів не тільки 18 століття, а ще й 16-го оборонних. І тут риторичне питання, тому що будувалася вона ще у 18 столітті, а ми у 21 столітті, коли проводимо роботи, ми не дотримуємося, ну, ніяких норм. І, чесно кажучи, це поширена ситуація по всій країні станом на сьогодні. І втрачаємо українську автентику, що найболючіше мені, як пам'яткоохоронцю і спеціалісту в цій галузі. Ви сказали, що там відбулося, ну, не те, що повинно відбуватися під час ремонтних робіт у подібних спорудах. Для того, щоб проводити такі роботи, що потрібно? Що мали зробити люди, перш ніж починати ремонт? Ну, я покажу приклад села Куражин Новоушицького району. Там теж є дерев'яний храм столітньої давності, 1904 року. Там громада визвала спеціалістів звідси, з Хмельницького, з профільного інституту, і вони обстежили. Ось. І, звісно ж, надали акт технічного стану про всі ті наслідки впливу природних факторів, впливу часу, підгнивши також там і дерев'яні доски, і, ну, потреба є щодо проведення ремонту. Ось. І звернулися офіційно листом, зібравши підписи, вся релігійна громада, до органу охорони культурної спадщини Хмельницької облдержадміністрації, управління культури, національності, релігії та туризму. Ось. Зараз це на стадії розгляду ці документи. Також цей акт з фотосвітлинами, висновки всі. Тому, звісно ж, надіємося, що буде прийнято позитивне рішення по цьому питанню. І треба, звісно ж, розробляти проект ремонтно-реставраційних робіт. І це повинен робити фахівець. Або, якщо це на пам'ятках національного значення, чи місцевого, чи навіть об'єктах архітектури, то це спеціалізовані установи роблять, інститути, чи архітектори, які мають ліцензію на проведення таких робіт. Пані Галино, у сюжеті висловила незадоволення тим, що втручаються у їхні справи. Але закон про охорону культурної спадщини, він регламентує дії ваші, зокрема. І ви діяли в рамках закону, як того вимагає, звісно, закон. Так. Було повідомлення про те, що відбувається таке. А яким чином ви контролюєте стан, чи відслідковуєте стан архітектурних пам'яток? Є, очевидно, якийсь реєстр, якийсь список. І, напевно, що треба якусь характеристику давати цим пам'яткам. Є якісь висновки про їхній стан? Ну, щороку ми виїжджаємо в пам'яткоохоронні експедиції. Крім того, в кожній громаді або є спеціаліст, який займається пам'яткоохоронною роботою, або він мусить там бути. І дійсно повинен дивитися за станом
тих пам'яток та об'єктів культурної спадщини, які на цій території є. Тому, крім того, що ми їздимо в ці експедиції, ми часто досить до нас дзвонять люди і повідомляють про факти порушень, як і в цьому випадку сталося. Це ж таке свідоме сталося. Да, це моніторинг. В нас 3,5 тисячі пам'яток культурної спадщини. На Хмельниччині. На Хмельниччині. З них більше тисячі – це пам'ятки та об'єкти архітектури містобудування. І серед них 238 – це є сакральна архітектура. Це православні храми, католицькі костели, синагоги навіть. З них 45 пам'яток архітектури і містобудування. В основному це національного значення, які потрапили до Державного реєстру нерухомих пам'яток України постановами Ради міністрів ще Української Радянської Соціалістичної Республіки в 60-70-х роках минулого століття. Яким документом регулюються відносини охоронної організації і того, хто у чиїй власності перебуває пам'ятка архітектурна? Це, здається, називається охоронний договір. Це охоронний договір, але попередньо це майно повинно бути узаконено цією релігійною громадою. Тобто повинен бути державний акт на землю, ось повинен бути технічний паспорт виготовлений на цю споруду. Ось. Право власності, звісно ж. Ну, наскільки ми питали документи по Адамівській церкві, цього в них не розроблено. Хочу додати, що буквально минулого року на цю церкву з обласної ради було виділено 30 тисяч гривень щодо розроблення проєкту меж території та їх зон охорони саме цієї Адамівської церкви. Він зараз проходить стадію погодження. Розробляли це львів'яни, ось спеціалісти. І я особисто був з ними там. І надалі ситуація буде ще складнішою, тому що режими використання і охоронні зони, режим регулювання забудови цієї території буде затверджено. Ось, ну і весь ландшафт, що там. Тому зведення будь-яких споруд в тій території буде тільки з погодженням з органами охорони культурної спадщини. А там у нас є і ландшафт історичний, що складався протягом століть, і ну, зелені насадження, і давні кладовище поруч, яке потребує теж ну, уваги з боку тієї ж самої громади. Так. А ви навели приклад ну, позитивного вирішення, законного вирішення ситуації з пам'яткою, яка потребує ремонту. А чи були ще порушення, ну, схожі на це? Ну, з практики їх, чимало. Не тільки по пам'ятках архітектури, а й по пам'ятках археології, історії. Ми це висвітлювали неодноразово і в пресі, і на телебаченні. Ну, хочу згадати, наприклад, коли проводилося будівництво, це 2009-2010 рік у Старокостянтинові, теж релігійною громадою православної церкви. І тоді були задіяні всі правоохоронні органи, але так і то питання там. Коли охоронний договір підписаний, укладений, це зрозуміло, в договорі там все є. Якщо він не підписаний, то і як відповідальність? Знаєте, незнання законів не звільняє від відповідальності. При тому всьому, що два роки назад, коли був попередній священник, ми там були, спілкувалися, заходили в церкві. Там є охоронний знак ще радянського зразка всередині, що пам'ятка охороняється так. Законом і будь-які пошкодження караються. Тут поруч в нас знаходиться в Зінькові Михайлівська церква, яка, на якій проводилися ремонтно-реставраційні роботи. І громада ну, повинна б знати, що там працювали спеціалісти, львів'яни, Укрзахід, проєкт реставрація, спеціалізований установлена під час реставрації цієї дерев'яної церкви і підготовлені паспорти, і теж проєкт винесення меж. І, звісно ж, кошти йшли з обласного бюджету, виділялися на ці ремонтно-реставраційні роботи. Тому, знаєте, тобто закиди про те, що зовсім нічого не виділяється? Ну, найлегше закидати. Так. Хоча інформували
і старост ми інформуємо, і всі органи місцевого самоврядування, в тому числі і органи виконавчої влади, це при райдержадміністраціях, вони всі отримали ще з 2010 року переліки пам'яток архітектури містобудування. Пізніше всі об'єкти архітектури містобудування, наказами, які включалися 2013 року, зокрема, теж розсилалися, всі вони є на місцях. Тільки треба належно контролювати і шанувати, і зберігати. Виконувати. Звісно ж. Так. Покарання, там і штрафи досить значні. Чи був хтось покараний? Був юридичний прецедент, коли, ну, по-перше, я хочу сказати, що по цій церкві управління культури, національності, релігії та туризму облдержадміністрації, наскільки мені відомо, звернулося в управління Державної архітектурно-будівельної інспекції у Хмельницькій області щодо впливу. І, ну, це саме той орган, так, який контролює будівельні роботи на таких будівлях, наявність документів, звісно, і дозволів щодо документації. І також з повідомленням до Міністерства культури України як центрального органу виконавчої влади. Ну, зараз там реорганізації проходять відповідно. І... Ну, будемо бачити, чим це закінчиться. Своїм баченням того, хто має опікуватися збереженням пам'яток архітектури, поділилася Валентина Магілат, заступниця голови громадської організації «Опіка. Охорона пам'яток історії, культури, архітектури». Давайте послухаємо, що вона нам сказала телефоном. Що стосується охорони пам'яток історії, культури, архітектури і археології, які є у нас, я маю думку таку, що маємо виходити з того, перше, кому належить ця пам'ятка. То треба дослідити, подивитися, в чиєму переліку вона знаходиться. У нас пам'ятки прописані за власністю як держави, яка опікується, а також є власністю територіальних громад, міст і сіл. А далі ми будемо бачити, що робити з цією ситуацією. Якщо це належить державі і вона руйнує, то дійсно треба звертатися в письмовій формі до органів державної влади, яким підпорядковані ці пам'ятки, звертати їхню увагу і прохання про виділення коштів. Ми розуміємо, чому так зараз руйнуються пам'ятки, через те, що дійсно в бюджеті країни немає коштів, не виділяються кошти на збереження пам'яток архітектури, культури і археології. Це кроки людей, це кроки громади, це має бути свідомість і не потрібно чекати, що хтось десь там вирішить питання збереження. Ми вже дочекалися, що втратили дуже багато. Якщо чиновники державні бездіють або пишуть відписки, на це теж є нормальна реакція на бездіяльність. Тобто давайте подавати до суду на цих посадових осіб. Норми законодавства, вони прописані більш-менш доступною формою, але кожен хоче, чиновник, який намагається виконати цю норму, він хоче чіткого механізму. Він хоче бачити чіткий механізм, як він має виконати всі ці умови для того, щоб його не притягнули до відповідальності. Корупцію ми теж не забуваємо, вона в нас не подолана, хто б то що там не казав, але ми маємо жити і маємо розуміти, що ми залишимо своїм нащадкам. Як ви прокоментуєте слова пані Валентини? Ну, я цілком погоджуюся з її словами, знаючи її особисто і контактуючи, і навіть виграючи спільно суди по збереженню пам'яток. Рік тому пройшло опитування в усіх областях України щодо стану історичних пам'яток. Опитування проводила Асоціація міст України. Під час анкетування 80% опитаних громад повідомили, що пам'ятки потребують реконструкції або відновлення. Скільки пам'яток потребують в нашій області реконструкції і відновлення? Ну, за ці всі роки, що ми об'їздили, і частково дійсно з місцевих бюджетів реставрувалися деякі пам'ятки, ось дещо із обласного бюджету, дещо за кошти меценатів теж були ремонтно-реставраційні роботи, але, на жаль, орієнтовно, ну, більше 50% у нас перебувають пам'яток архітектури, містобудування, в тому числі є і національного значення, як Ізяслав,
в аварійному стані і потребують проведення ремонтно-реставраційних робіт. Ізяславський, ця пам'ятка архітектури, вона так і не відновлюється? Питання зависло в тому, що орган місцевого самоврядування не може взяти на баланс ці будівлі. Це ті люди, яким найбільше треба, мабуть, це ж їхня історія. Ось. Ну, тут будемо щось в цьому плані діяти. А як гадаєте, можна ще врятувати? Можна, звісно ж, можна. Так. Але це кошти. Можна, і оце я теж був в Польщі цього року на конференції щодо реставрації пам'яток архітектури спільно з колегами з Львівської політехніки. І там вища технічна школа в Холмі, ми проводили це спільно. Я був залучений теж і по Хмельницькій області виступав. І нам показували ті об'єкти, які... Там теж не все так просто в них. І є й проблемні ситуації. Але проводиться консервація. Проводяться ремонтно-реставраційні роботи, нам треба брати з цього приклад і залучати додаткові фінансування. Є якісь програми у нас? Якісь... Є обласна програма збереження об'єктів культурної спадщини, яка діє до 2020 року. І от цього року саме на проєкт першочергових протиаварійних ремонтно-реставраційних робіт на Аріанській вежі каплиці виділено там 400 тисяч гривень, це перший етап робіт. Ось. Але саме і громада там не пасе задніх, вони, я вже це говорив, 25 тисяч гривень виділили з свого невеликого бюджету теж на цей проєкт. І ми надіємося, що першочергові роботи пройдуть цього року, воно буде накрито, а з часом відреставровано. Це унікальний об'єкт міжнародного значення для нас. А чи є на Хмельниччині пам'ятки, які вилучені з реєстру з тих чи інших причин, зруйновані, втратили предмет охорони? Є, на жаль, є. І далі ми проводимо таку роботу щодо виявлення, бо не все нам говорять з громад. Але дізнаємося, і об'єкти архітектури є. І в місті Хмельницькому теж, на жаль, потребують ще постановки на облік близько 30 будівель. Але, на жаль, ми маємо вже одну втрачену. Це з колишнього цегляного заводу по вулиці Кам'янецькій. Теж. І зараз Шевченка 67. Теж колишній хлібозавод. Там. А чого так сталося? Статусу не набули свій час. І таких об'єктів ще багато було. Враховуючи і брак спеціалістів. Такі, знаєте, речі по процедурі, 150 паспортів я ще у 2016 році завіз Міністерство культури України, і, на жаль, вони до цих пір там, хоча ми надіємося, що вже нові люди, які там прийшли вже, розрушать ці питання. То підсумуємо, хто має в першу чергу займатися справою охорони? Чи може це кілька суб'єктів? В першу чергу займаємося ми, так. Це пам'яткоохоронці. І ті люди, які отримують за це заробітну плату, і які працюють на цих роботах, в тому числі і в громадах, у відділах, управліннях культури. Ось. Але я хочу звернутися також до всіх небайдужих жителів, що приймали безпосередню участь у виявленні порушень, в допомозі проведення ремонтно-реставраційних робіт – це кошти, це меценати. Хоча б інформувати. Інформувати, звісно ж, тому що ми дізнаємося, коли вже автентика частково втрачена. На жаль, дуже прикро. Нічого з цим не вдієш. Дякую вам, пане Сергію, за розмову, за те, що ви нам розказали. Сьогодні ми говорили про стан пам'яток архітектури на Хмельниччині. І з'ясовували, хто має опікуватися захистом і збереженням архітектурних пам'яток. У темі дня для вас працювала ведуча Алла Самойленко. На жестову мову перекладала Оксана Фіновська. Радіоверсію теми дня ви можете слухати в ефірі Українського радіо «Поділля Центр». А я з вами прощаюся.
До зустрічі у наступній темі дня. На все добре.